Слава нації, шановне панство! Я дуже рада зустрітися з вами сьогодні знову. Я щиро дякую вам за ваші пожертви для того, щоб наш проєкт «Ген українців» тривав далі. І, як завжди, нагадую, що всім, хто підтримує наш проєкт фінансово, у подарунок я надсилаю ось цю прекрасну працю Дмитра Донцова «Націоналізм». Якщо б ми були озброєні ідеологічно тими цінностями, реально війни би не було, тому що Путін іде туди, де тонко, там, де рветься. Отже, націоналізм Дмитра Донцова як подяка за ваші пожертви на наш проєкт «Ген українців», який завдяки вам став народний. Ми працюємо завдяки вашій підтримці уже понад рік. Сьогоднішня наша постать дуже несподівана. І несподівана вона для мене також. Бо я до цієї царини знань ставилася як до чогось дуже преступного. А коли я почала заглиблюватися у цю систему життєвих цінностей, то зрозуміла, що знаю дуже мало. І треба мені вчитися і неймовірно багато вчитися. Тому я пропоную, аби ми сьогодні з вами спільно подумали над тим, чи можна навчатися не виховуючи. І чи треба виховувати навчаючи. І хто є засновником наукової педагогіки. Отже, герой нашої сьогоднішньої студії, він перед вами на екрані, Костянтин Ушинський. Ми мандруємо у 19 століття, 1823-1871 рік, коли, здавалося би, вже українців як нації не існує. Коли московити зробили свою страшну роботу у 18 столітті, логічно завершивши наше знищення зруйнуванням Запорозької Січі. І щойно тепер, коли московити підірвали Каховську ГРЕС, ми нарешті починаємо повертати собі історичну пам'ять і думати, то що ж на дні цього Каховського моря. Ось так само з дна нашої пам'яті ми сьогодні з вами вилучаємо постать Костянтина Ушинського, бо цього року йому 200. А ідеї, які він подарував нам ще так давно, сьогодні вкрай актуальні, незважаючи на те, що наші сучасні педагоги те, що вони роблять, видають за новаторство. Часом мені їхнє новаторство здається піною на воді, яке легко минає. А зостається, безперечно, що? Зостається класична українська педагогіка. Але не просто класична українська педагогіка, а вкрадена в українців педагогіка, і звісно, що московити називають цього видатного чоловіка, у життя якого ми трошки з вами зайдемо, своїм великим руським ученим. Отже, до роздумів. На екрані ви побачите зараз дуже цікаву думку від пана Костянтина Дмитровича Ушинського, яка, я сподіваюся, змусить вас застановитися над тим, яку непроминальну роль у нашому з вами вихованні відіграють наші батьки, наші дідусі і наші бабусі. І як неправочинно ми часто нехтуємо їхніми порадами. Що про це каже видатний педагог світу, якого українці частково втратили, віддавши московській педагогіці? Чи дивно, що виховання, створене самим народом і засноване на народних засадах, має ту виховну силу, якої немає в найкращих системах, заснованих на абстрактних ідеях або запозичених в іншого народу. Це про наших сучасних горе-реформаторів. Скільки живемо, стільки ми чуємо, що у нас триває реформа освіти. Як не шкільної, то дошкільної, як не дошкільної, то вищої. А джерело, насправді, нашої педагогічної сили і нашого педагогічного виховання лежить саме у народній системі світобачення. Це, власне, те, що від нас наші горе-реформатори сьогодні максимально закривають, намагаючись нам накинути абсолютно чужі моделі виховання. Отже, трошки глибше у життєпис Костянтина Дмитровича Ушинського. Найавторитетніший педагог
ХХ століття, основоположник наукової педагогіки і народної національної школи. Він не називав тоді школу національною, не вживав цього латинського слова, а вживав це загально зрозуміле слово – народна школа, та, яка випливає із народних уявлень про світ. Мої уявлення в своїй хаті, своя правда і сила, і воля, а не чужі уявлення, чи то польські, чи то фінські, чи то англійські, чи то німецькі. Наші українські уявлення про моделі виховання. А вже з виховання буде випливати наступний етап – етап знань. Далі. Він першим поставив це виховання на наукове підґрунтя. Що означає наукове підґрунтя? Наукове підґрунтя – це означає поєднати педагогіку, тобто виховання, із психологією. Тобто для кожного віку розвитку нашої дитинки має бути особливий психологічний підхід. Він зробив це вперше, поєднав виховання із психологією. А що таке психологія? В основу слова «психологія» лежить найважливіше поняття світу – душа. Тобто, якщо ми будемо реально працювати над цією душею, то і плоди будемо мати. Створив підручники для початкового навчання. І які ж це підручники для початкового навчання, скажете ви? Чи скажуть про такий підручник сьогоднішні реформатори? Ні, їм на це плювати. Їм треба виховувати роботів, зомбі, з денаціоналізованих істот, з таким посереднім знанням ангельської мови, щоб їх потім продавати по чужих панах. Натомість, основний підручник, який запропонував Ушинський, мав дуже просту назву – рідне слово. Рідне слово – це той чоловік, який не міг писати українською мовою, не міг видавати своїх праць українською мовою. Але він розумів, що саме з допомогою рідного слова можна сформувати вільний народ. І дуже добре розумів, чому українці стали невільниками. Власне, через те, що у них забрали рідне слово. Але крім рідного слова, наступний підручник від Ушинського називався «Пречудово». Це те, без чого ми жити не можемо. Цей підручник називався «Дитячий світ». Найсолодший світ, найманливіший світ, дитячий світ. А далі була його фундаментальна праця, рівні яких у світовій педагогіці, на мою думку, немає, попри Пестолоці і інших науковців. І праця ця називалася так – «Людина як предмет виховання, досвід педагогічної антропології». Можливо, для декого трошки заскладна назва, але перша частина цієї назви надто очевидна – «Людина як предмет виховання». Бо меч, людина без виховання – це меч в руках божевільного. Хоч, звісно, цей божевільний може бути озброєний дуже потужними знаннями або квазі-знаннями. Ми такого божевільного сьогодні дуже добре з вами відчуваємо щоночі у тривогах і в ракетах. Наголошу ще раз, що цього року цьому засновникові наукової педагогіки 200 років, але життєвий шлях його надзвичайно короткий. Чомусь видатні чоловіки в українській культурі, меншою мірою думала про те, в інших культурах живуть дуже мало. Отих сакральних 47 років. Тарас Григорович – 47, Борис Грінченко – 47, Стус – 47. І ось Ушинський – також 47. Але за цей дуже короткий відрізок часу ця людина подарувала світові колосальну систему виховання вільної людини. І це система виховання вільної людини в абсолютно дикій імперській Московії. Тому увесь його життєвий педагогічний шлях – це переслідування з боку дикої Москви. Я чомусь думаю, що і досі ще певна частина українського суспільства не усвідомила глибини ментальної дикости московита. А от Ушинському доводилося працювати серед них і вчитися у їхніх навчальних закладах і не втратити там людської подоби, власне, через те, що він був українцем. Хоч ми можемо прочитати, що народився він у Тулі. За одними даними – це Тула, а за іншими даними – це вже терени України, про які я скажу трошки більше. Але зараз що мене особливо болить? І що ми конче маємо знати? І розуміти, що інформацію, яка доходить до нас, треба фільтрувати. Так, як ми фільтруємо воду. А зараз особливо треба буде цю воду фільтрувати. Так от, коли ми беремо один дуже відомий словник, енциклопедичний словник Брокгауза Ефрона, то ми у цьому словнику читаємо таке, шановне панство. В словнику ми читаємо, що він знаменитий руський педагог.
красива, правда? Далі називають його в українській радянській енциклопедії. Ви скажете, що ви нам цитуєте якогось там Брокгауза, Фрона, про нього вже всі забули. Будь ласочка, українська радянська енциклопедія. У нас совків в країні 50%, як мінімум, я думаю, хоча б з огляду на те, як вони реагують на те, як, скажімо, Тарасика Чорновола, на жаль, не відсортованого кинули у сміттєвий бак. Бідний сміттєвий бак. Можна лише поспівчувати. Так от, що пише наша енциклопедія, українська радянська енциклопедія? Головним редактором є, був якої, такий собі Микола Бажан. Той, до речі, Микола Бажан, якого так неймовірно славили в совєтські времена, і той, який і сьогодні в шерегу відомих українських поетів, мислителів і так далі, він свого часу на Організації Об'єднаних Націй закликав Організацію Об'єднаних Націй, у сучасному розумінні це Організація Об'єднаних Негідників, так? Він закликав цю організацію видати Степана Бандеру як людиноненависника. Так от ось цей Бажан був головним редактором Української радянської енциклопедії. І що ми читаємо в цій Українській радянській енциклопедії, яка, звісно, є у вільному доступі? Читаємо там таке, що Ушинський, герой нашої з вами передачі, це російський педагог-демократ. Це основоположник вітчизняної наукової педагогіки і народної школи, де б ви подумали, шановне панство, в Росії. Тому суть нашої студії полягає в тому, аби повертати українцям правду про себе, аби українці мали ким пишатися і розуміли, що в абсолютній будь-якій царині знань ми маємо своїх маяків. Ми маємо своїх людей вертикалей. Далі, про що пише? Оце пише наша УРЕ. Далі, що ми читаємо? Що в 1930-х роках у радянській педагогіці, звісно, його називали реакціонером. Дивно. Дивно, що не назвали його націоналістом, правда? Ну, напевно, зважили на те, що він жив у 19 столітті. Назвали його реакціонером. Це було в 30-х роках. У 40-х роках ці дурні свою думку змінили. І в 40-х роках уже інша наличка була для Ушинського, і вона звучала так. Видатний вітчизняний педагог. Бачите? Як стрімко змінився процес сприйняття Ушинського з метою витягнути з його педагогічної спадщини ті ідеї, які абсолютно накладалися на радянську систему педагогіки. Ось вона вічна політична маніпуляція, у сильці якої постійно потрапляє інтелектуально слабе і несвідоме суспільство. Наш проєкт, власне, покликаний цю правду суспільствові доносити. І щоб, власне, ці ідеї, які накладалися на совок, працювали, то після 40-х років, здається, після 45-го, чи в 45-му, даруйте, було засновано навіть медаль імені Ушинського. Тому, шановне панство, у декого з вас закралася думка, що, мовляв, Ушинський – це педагог, якого культивували в совєтські времена, отже, зараз він нам абсолютно не потрібний. Це означає, що ми сприймаємо інформацію поверхово і не знаємо справжньої суті про діяльність цієї людини. Далі ви скажете, це було в 40-х роках, добре, це було в 30-х, це було в енциклопедії радянській. Ні. Зазираємо у наші прекрасні доступні інтернет-джерела. Клацаємо на будь-що, пишемо Ушинський. І ось читаємо 2013 рік. Остання цитата, від якої просто розриває мозок. Костянтин Ушинський, українською мовою написано, панове, видатний російський педагог, родоначальник російської наукової педагогіки, народився, звісно, що в Тулі. Дивно, що не в Москві, не в Петербурзі. А далі чомусь інформація, яка суперечить першому реченню. Все його дитинство і отроцтво пройшло в невеликому батьківському маєтку. Та ви що? У якому це батьківському маєтку? Розташованому в 4 верстах від Новгород-Сіверського на березі річки Десни. Боже, як прикро! На березі річки Десни. Не на березі річки Гниловодної фінською мовою Москва-Ава, тобто Москва. Не на березі річки Волги. А дитинство пройшло на березі річки Десни. То чого ж він російський педагог? Запитую я у тих, які сьогодні в нашому інформаційному просторі пишуть несусвітню брехню про цього видатного педагога. А джерело – це якийсь альманах. 2013 рік. Отож, хто він насправді?
Костянтин Дмитрович Ушинський. Може, запитаємо у нього? Ну, то запитаємо в нього. І не сприймаємо інформацію з других рук. Не сприймаємо інформацію через зіпсутий політичний телефон, через маніпуляції, які постійно роблять з видатними постатями українського світу. І не важить, чи це світ бізнесу, чи це світ педагогіки. Ні, каже він всім тим, які пишуть це сьогодні і писали тоді. Я українець, рід наш старовинний, малоросійський, дворянський. А якщо дворянський, шановне панство, ну то ви розумієте, що це козацький. Тому що проблема козаків полягала в тому, що вони козачками стали з 18 століття, а потім пошилися в дворянство. Ну, Каховське море, що сьогодні відійшло, показує нам цю нашу історичну діру і затоплення наших енергетичних центрів. Всі родичі, діди, дядьки і батьки, а наша програма – це ген українців. Хто ми? Без усвідомлення того, хто мій батько, хто моя мама, хто дід і прадід. Хто ми тоді? Перекотиполе? Дядьки, батьки були українцями. Народилися і поховані в українській землі. Зверніть увагу, народилися і поховані в українській землі. Земля прийме всіх. За свою батьківщину він, звісно, що мав Україну, хоч змушений був працювати в імперській Москві, власне, через те, що українців було демілітаризовано. Оце, власне, те, до чого зараз прагне Путін – демілітаризувати нас. У 18 столітті нас демілітаризували. От він рвався на цю батьківщину, рвався в Україну і писав в основному із листів до свого друга на прізвище Модзелевський. Що писав? Цитую ще раз Ушинського, а не наші інтернет-джерела сучасні. Наступного року думаю переїхати до себе на батьківщину, в Київ. А тепер до джерел його народження. Народився 19 лютого в селі Богданка, за однією версією, Глухівського повіту, що на Чернігівщині. За іншою версією, знову ж таки, ця московська Тула, через те, що його батько був військовиком, а також і викладачем в кадетському корпусі одному, і батько дуже часто переїздив з одного міста в іншу. Тому абсолютно точної інформації про те, де народився видатний педагог, ми не маємо, але зовсім немає сенсу прив'язувати його саме до московського місця народження. Хто був цей його батько? Дмитро Григорович, дрібномаєтковий дворянин, викладач кадетського корпусу, служив офіцером у московській армії, брав участь у війні, московсько-французькій війні, чи радше французько-московської війні на чолі із Наполеоном. Після народження свого сина Костянтина переїхав до Полтави, знову ж таки, до Полтави, Україна. А в 32-му році, через призначення його суддею, вже оселився в тому місті, про яке дуже часто згадував потім Костянтин Ушинський, а саме в Новгороді-Сіверському. Родина мешкала в розкішній приватній садибі на берегах нашої дивовижної, зачарованої Десни. Ось як згадував про це сам Ушинський. Зараз ми побачимо цю його думку, цей згусток його емоцій, це відчуття свого рідного краю і відчуття сили саме від своєї землі. Можливо, тепер ми це усвідомлюємо з неймовірними відчуттями. Боже мій, скільки перемірялось на цьому прекрасному березі Десни, на цих кручах, перемріялося, я перепрошую, навислих над рікою. Як оживлялось і наповнювалося враженнями життя моє, коли наближалася весна. Як сьогодні перегукуються ці слова з тим, що для нас ця весна під час війни – це також оживлення наших почуттів. Хто була його мама? Мама Любов Степанівна походила з українського шляхетського роду капністів, хоч кажуть, що рід капністів – стягає грецького роду, але вони абсолютно зукраїнізувалися, дали дуже яскравих і красивих потомків в українській культурі. Вона сама навчала свого синочка грамоти, прищепила йому неймовірну жагу читати. На превеликий жаль, дуже рано відійшла, залишила сина, коли йому було 11 років. Але Ушинський завжди згадував, що найкращим педагогом-виховником впродовж усього його життя, усього його студії, а він це досліджував вже як науковець, звісно, була вона.
його величність мама, яка так рано покинула дітей. Де він навчався? Навчався він, власне, там, де мешкав, ось світлина цієї красуні неймовірної. Навчався він в Новгород-Сіверській гімназії, яка мала дуже великий вплив на формування його характеру. От, власне, коли віддаємо дітей вчитися десь, то з'ясовуємо традицію, з'ясовуємо обов'язково те, хто ці вчителі, як вони викладають, який досвід вони мають за своїми плечима. Так от, особливий вплив на Ушинського мав директор цього навчального закладу на прізвище Ілля Тимковський. Щодо Іллі Тимковського, я не думаю, що вам це прізвище відомо, але рідна сестра цього Тимковського, Гликерія, була матір'ю унікальної постаті нашої культури, Михайла Максимовича, першого ректора Київського університету. І, шановне панство, суть не в тому, що він був ректором, до речі, лише один рік, а суть в тому, що він практично став засновником усіх українознавчих дисциплін, починаючи від історії і закінчуючи краєзнавством. Тобто так він цікаво еволюціонував від ботаніки до життєвого шляху українців, а саме історії, і цілком логічно став одним із найкращих друзів Тараса Григоровича Шевченка. Тому цілком логічно, що Ушинський набирався досвіду от в такого великого українського роду. 40-го року, власне того року, коли вийшов Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, він вступив до Московського університету, закінчив там правничий факультет, чи юридичний, як тоді його називали, закінчив цей університет всього-навсього 20 років. Закінчив його на відмінно, йому запропонували залишитися для наукової роботи, він здобув ступінь кандидата юриспруденції, але саме тоді, коли він працював над текстами юридичними, він відчув свою неабияку тягу до педагогіки. І ми з вами не встигнемо розглянути ці два напрями його діяльності, і правничий, і педагогічний, але ви маєте просто розуміти, що починався він саме як правник. А потім зайшов у святая святих, у тайники душ наших, а саме у психологію дитини. Викладав. Де він викладав? У Демидівському юридичному ліцеї міста Ярославля, тобто на Московії, в Гатчинському сирійському інституті і в Смольному інституті шляхетних дівчат. От саме в процесі цього викладання почалися його неймовірні конфлікти із московською владою, яка категорично не сприймала його вільнодумства, його виняткової уваги до людей і до дітей. Він категорично не сприймав затворницьке виховання жінки у цьому так званому інституті, Смольному інституті шляхетних дівчат, яке нагадувало радше монастир, а не світське життя. Він категорично виступав проти, що чоловіки і жінки мають отримувати різну освіту і мають в житті виконувати різні ролі. Він був за те, щоб жінка абсолютно мала зреалізоване своє право у соціумі так само, як і чоловік. Він виступав за спільне навчання чоловіків і жінок. Чи могла тоді дика власть це сприйняти? Звісно, що ні. Складно було заперечувати це вільнодумство від Ушинського, бо тільки українець міг так вільно мислити. Отже, треба було звести на нього наклеп, який випробуваний у всі часи прийом. Так? Якщо не можеш заперечувати ідеї, які сповідує людина, треба її обрехати, облити її брудом. Це, власне, було зроблено із Ушинським. Його було звинувачено в безбожництві, в деморалізації і всяких інших жахіттях, до яких він не мав жодної причетності. На превелике нещастя, Ушинський дуже тим перейнявся, кров пішла йому горлом, і кажуть, що після цього страшного наклепу він після безсонної ночі став абсолютно сивий. І ось почалося заслання. Заслання почалося до Швейцарії. Скажете, ви непогане заслання, я також тішуся, що заслали його не так, як Тараса Григоровича Шевченка, на півострів Мангешлак, де ротація була кожних 3 місяці, бо інакше всі зуби повипадають. А Тарас Григорович там пробув 7 років, тому і вмер у 47. А заслали Ушинського до Швейцарії для того, щоб він вивчив досвід освіти для жінок. Чи він там його вивчав? Так, вивчав, але суть була не в тому. Суть була в тому, що саме там він розпочав писати свою фундаментальну працю «Людина як предмет виховання», тобто педагогічна антропологія. Пробув він там у цій Швейцарії, чи Швайцарії, правильно, якщо не говорити за московським правописом, пробув він там 5 років, цю працю почав писати,
людина як предмет виховання. Крім того, починає працювати також там над підручником рідне слово у трьох частинах, про що я говорила на початку нашої з вами бесіди, а також керівництво до викладання цього рідного слова. Повертається він із цієї Швейцарії з частиною створеної праці, приїздить до Богданки і дізнається про дуже страшне, дізнається про те, що абсолютно випадково на полюванні загинув його син. Звісно, що це лише поглибило стан його здоров'я, погіршився різко, моральний стан також. Родина продає свій маєток над Десною, переїздить тоді мешкати до Києва на вулиці Тарасівській, поблизу Київського університету, коли будете там ходити після нашої перемоги. І тепер згадайте, що тут мешкав Ушинський. Дружина, до речі, його абсолютно підтримувала свого чоловіка і зробила все для того, щоб відкрити початкову школу на цьому хуторі Богданка, допомагала дітям селянським здобути освіту і вищу також. Ушинські віддали частину своєї землі селянам після 1861 року. Ось такі це були люди. І ось в жовтні 1870 року, коли Ушинський дуже зле себе почував, це, очевидно, був туберкульоз, він вирушив на лікування до Криму, але не зміг заїхати до Криму, зупинився в Одесі і там вночі сів до письмового столу, аби далі доопрацьовувати свою багатотомову педагогічну антропологію. І відійшов у вічність. Що писав його лікар про цього чоловіка, який, як бачимо ми, так само, як і Борис Грінченко, більше працював, ніж жив. Працював за дуже складних умовах дикої Москви. Його багаторічна хронічна хвороба, можете відчитувати це з екрану, вимагала поряд з добрими кліматичними умовами майже абсолютного утримання від будь-якої напруженої діяльності. І я не маю сумніву в тому, що саме посилена наукова літературна праця Ушинського, якою було позначено останні роки його життя, а це всього-навсього 47, так, з медичного погляду для нього була абсолютно згубна, бо виснажувала його слабкі фізичні сили і була істотною причиною його передчасної смерти. Логічно, що педагог, так само, як і Тарас Григорович Шевченко, заповів поховати себе на берегах Дніпра. Ось він, той російський педагог, так? Основатель російської педагогічної науки, як вони пишуть. Заповів себе похоронити на берегах Дніпра. Але поховали його у нашому відомому некрополі, а саме в Дубицькому монастирі. В 30-х роках його могилу переїхали більшовицькі бульдозери, як і те, що вони роблять і зараз. Згодом могилу відновили, і там на плиті Ушинського ми можемо відчитати слова ще одної жертви сталінського режиму. Про нього ми з вами робили студію. Ось ви можете побачити це його поховання і цей славетний хрест. Тексту, напевно, не побачите, що там написано. Я зацитую слова Тичини. «В роки царської сваволі він жадав народу волі». Працював для батьківщини, душу розумів дитини, оце найважливіше, душу розумів дитини, школу добував з безодні, став безсмертним він сьогодні. І я сподіваюся, що в цій короткій студії ми це безсмертя його до вас трошечки хоч би донесли. А тепер буквально кілька фраз про те, що ж найважливіше є у його педагогічній діяльності. Отже, він засновник національного принципу педагогіки. В чому полягає національний принцип педагогіки, народний принцип педагогіки? Почуйте мене сьогодні, ліквідатори освіти на чолі із Лісовим. Почуйте мене. Народний принцип педагогіки – не від Фаріон, а від Ушинського. Це своя мова, своя історія, це своя література і своя географія. І на екран базова цитата про це. Будь-яке запозичення і запровадження в практику виховання чужих для народу, іноземних систем і досвіду, безкритичної переробки, відповідно до духу ідеї народу або ідеї нації, неприпустиме, казав Ушинський. Друге, навчання рідною мовою. Це попри те, що він володів грецькою, латинською, німецькою, англійською, французькою, але вчити треба тільки рідною мовою. І далі найважливіше визначення мови. Для тих, яких і потопи не рятують, і ракети не вчать говорити своєю мовою. Отже, мова – найважливіший, найбагатший і найміцніший зв'язок, що зв'язує віджилі, живущі і майбутні покоління. Порівняйте це з Шевченком. Живим, мертвим і ненарожденним, ланцюг поколінь.
одне велике історичне живе ціле. Чуєте? Велике історичне живе ціле. Боже, яке щастя, що ми можемо тим цілим історичним бути. Коли зникає мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. Відберіть у народу все, і він усе може повернути. Але відберіть мову, і він ніколи більше вже не створить її. Ну, дехто довів, що це можна. Наприклад, ізраїльтяни. Так? Нову батьківщину навіть може створити народ. Але мови ніколи. Вимерла мова в устах народу, вимер і народ. Наша мова – мелодична, співуча мова, на якій існує така народна література, якою ще недавно співав Шевченко. Ось, згадує тут Шевченка. Не боїться так, як Потебня згадувати. Згадує. Виганяється зі школи. Тепер це те саме. Мов би, якась чужа. А тепер заводиться всюди англійська. Замість московської всюди англійська. Але не українська. А який невичерпний матеріал народна поезія дає для розвитку найблагородніших почуттів у серці молодого покоління. Отже, наступний пункт – це виховання важливіше за знання. Це дуже важливо, шановне панство. І людина – це, власне, предмет виховання. Що означає? Яка мета виховання? Три речі. Мета виховання – праця, патріотизм і служіння батьківщині. Ви десь то чули, що ми маємо культивувати працю? Ні. Ми культивуємо успіх, а він культивує працю, патріотизм і служіння батьківщині. І визначальну роль у вихованні відіграє хто за Ушинським? Його величність – родина. І обов'язок родини – готувати дитину для суспільства. І останній принцип, який зумисно вилучали, виривали, видирали, опльовували, забирали. Четвертий принцип виховання від Ушинського – релігійне виховання, бо, каже Ушинський, що людина – це духовний феномен, і її розвиток без віри неможливий, бо це не розвиток, на думку педагога, і я абсолютно цю думку поділяю. Отже, сучасна педагогіка виросла виключно на християнському ґрунті, і для нас нехристиянська педагогіка є річ немислима. Це безголова потвора та діяльність без мети. Підприємство без спонукань позаду і без результатів попереду. Господи, це би у вуха нашим теперішнім зверхникам з їхньою ідеологією ЛГБТ і гендеру. Отже, жінці і чоловікові остання теза від Ушинського – слід забезпечити виховання і освіту на рівні один з одним. Вони особистості рівноправні, однаково самостійні і однаково відповідальні. Гендернуті почули? Ви не ви находите, робите. Ви просто не знаєте української класики. І завершуємо, звісно, знаковою думкою від видатного мислителя і педагога. Можна і треба запозичувати знаряддя, засоби винаходу. Але не можна запозичувати чужого характеру. Чи не так? Ви хочете мати характер москаля? І тієї системи, де виражено характер. З іншого боку, що більше характеру в людині, то безпечніше для неї будь-яке суспільство. Чуєте, ми виживемо, бо ми маємо дуже сильний характер. Тому ми ще є. Бо ми маємо характер. І що більше характеру в громадській освіті народу, то вільніше може він запозичувати все, що йому завгодно, в інших народів. Тобто, якщо він буде мати своє національне вістря. Ось такий дуже стислий екскурс у долю чоловіка, який заклав основи, наукові і національні основи української педагогіки. Вертаємо до джерел і переможемо. Слава нації, смерть ворогам!